Трапилася пожежа у меблевому цеху у селі Берестяни Луцького району. Рятувальники гасили полум'я понад півтори години. На місці працювало понад 30 пожежників і спецтехніка. Причину загоряння ще встановлюють. Направлені були підрозділи з Ківерець, з Луцька, місцеві пожежні команди найближчих сіл, а також з села Деражня Рівненської області на допомогу. Рятувальники загалом подали 6 водяних стволів на гасіння вогню і на захист сусідніх будівель на території цього підприємства. З вогнем знищено частково і перекриття, і покрівля цієї будівлі, де виникла пожежа, але на сусідні будівлі вогонь вдалося не допустити.